І до згаданої теми ще до литовищ. Питання відкриття аеропорту у Львові обговорюється експертами із безпеки. Принаймні, про це в інтерв'ю виданню РБК «Україна» сказав мер міста Андрій Садовий. І він вважає, що хоч один аеропорт в країні повинен працювати. Якщо буде ухвалено рішення про відкриття литовища, журналісти дізнаються це першими, підкреслив очільник міста. І нагадаємо, що торік було чимало розмов про те, що в Україні, можливо, варто відкрити один із аеропортів. Зокрема, дискутувалася можливість відновлення роботи Львівського литовища у тому числі.